Далі ви не кидаєте все, не біжите, не ви маєте оглянути місце ДТП, чи немає ніяких загрозливих факторів для вас. Ну, наприклад, якщо транспортний засіб вже горить, є загроза вибуху, ви вже до нього не підходите і до нього не бійте. Не чіпайте. Якщо все нормально, ми оглянули місце, вам нічого не прошу, ви сходите до транспортного засобу. Значить, виймати потерпілого з транспортного засобу можна лише в двох випадках. Перше, це коли у потерпілого відсутнє дихання, про це ми ще поговоримо. І друге, це якщо є загроза займання транспортного засобу. Значить, потрібно ще правильно виняти потерпілого з транспортного засобу. І взагалі, чому не можна в інших випадках трогати потерпілого? Тому що є пошкодження, наприклад, перелом хребта, пошкодження внутрішніх органів, які ми можемо не побачити візуально, а коли ми будемо його витягувати, то ми можемо йому ще більше завдати йому шкоди. Значить, можна вас побачити? Значить, якщо ви побачили, наприклад, що з транспортного засобу десь там просочується бензин або газ, десь там щось димить, вам необхідно потерпілого виняти з транспортного засобу. Значить, що ви робите? Якщо це в нас подія, ну не дай Бог, звісно, ну я що ж буде в даному випадку це водій. Він сидить з лівої сторони. Значить, ліву сторону ми, ліву руку ми, значить, вдовж тулуба, своєю рукою ви захоплюєте його руку, лівою вашою рукою ви йому притримуєте голову. І таким чином ви потерпілого витягуєте з транспортного засобу. Так ви завдасте йому найменшу шкоду. Якщо все нормально, давайте уявимо так, що наш потерпілий знаходиться без свідомості. Тому що якщо він в свідомості, він з вами говорить, він може повідомити вас, де там що в нього болить, і тоді ви надаєте йому першу медичну допомогу по його суб'єктивних відчуттях. Якщо він без свідомості, по-перше, треба з'ясувати, живий він чи мертвий. Значить, які ознаки життя взагалі? Як визначити, жива людина чи мертва? Дихання. Да. Основна ознака життя – це дихання. Значить, тут керується правилом. Бачу, чую, відчуваєте. Значить, ви доторкаєтесь своєю щукою до обличчя потерпілого. Значить, бачу, ви дивитесь на грудну клітку. Якщо грудна клітка рухається, значить, є дихальні рухи, потерпілий рухається. Чую, відчуваю. Ви чуєте і відчуваєте, як він вдихає, видихає повітря. Значить, якщо він дихає, значить все нормально. Ще є така ознака, як пульс. Да? От ви часто бачите по телевізору, значить, виходять зразу, що бить наявність пульсу. Чому це якби вторинна ознака життя? Тому що взагалі норма пульсу у здорової людини. 60-80, 55-90, скажімо так. Коли, наприклад, ви, це для вас екстремальна ситуація, ви таке побачили, звісно, ви перехвилювалися. Коли людина хвилюється, пульс її значно стає частіше. Ваш пульс 120, 140, 160 сильного наповнення і напруження. Тобто ви в голові відчуваєте, як лупить ваше серце. Ви будете щупати вашого потерпілого, ви можете почути свій пульс, а не його. І помилково будете вважати, що це його серце б'ється. Ага, б'ється, все нормально, хай чекає швидку допомогу. А насправді це не його пульс, і ви просто втрачаєте свій час. Тому головна ознака життя – це дихання. По-перше, його набагато простіше визначити, тому що не медичний працівник. Де ми можемо визначити пульс? На магістральних самих великих артеріях. Це променева артерія, десь 5 см нижче великого пальця. Та пощупайте все. Є пульс, так? Це сонна артерія по боках від гортані. Да? Якщо ви розгубилися, то де ви там будете той пульс щупати, це теж. Тому основна ознака життя – це дихання. Далі, якщо вашого потерпілого дихання відсутнє, це може свідчити про настання клінічної або біологічної смерті. Значить, що таке клінічна смерть? Це перехідний стан між життям та смертю. Триває він максимум 5-7 хвилин. Всі життєво важливі процеси відбуваються на мінімальному рівні. Ми їх візуально побачити не можемо. Цей стан здоров'я. Тобто на протязі 5-7 хвилин ми людину можемо повернути до життя. Якщо не виконувати якихось реанімаційних заходів, настає біологічна смерть. Вона є незворотна. Ознаками біологічної смерті – це помутніння і сухість рогівки ока, поява трупних плям, синяків по всьому тілу і поява трупного окоченіння.
Но проблема в тому, що ознаки біологічної смерті виникають не одразу після смерті, а через декілька хвилин. Ну, от трупне окоченіння має бути там 3-4 години після смерті, щоб воно якби настало. Ну, якщо хворий без свідомості, то Бог його знає, це клінічна біологічна смерть, допомагати йому чи ні. Значить, якщо у людини є наявний рефлекс звуження зіниці на світло, значить її необхідно одразу реанімувати. Значить, що робить? Ну, він не дихає, ви його витягнули, він лежить на твердій поверхні. Ви, значить, до ока, очі закриті. До ока підносите руку, потім забираєте, розкриваєте повіки. Якщо зіниця звужується, значить все нормально, рефлексія, ми переходимо до реанімації. Якщо не звужується, ну, значить так от далі. Значить, в нашому випадку, значить, рефлекс є, зіниця звужилась. Ми переходимо до реанімаційних заходів. Що входить до реанімаційних заходів? Взагалі, що це таке? Це штучне відновлення дихання і серцебиття. І кровообігу, так? Значить, що це? Штучне дихання, зовнішній або непрямий масаж серця. Значить, розпочинаємо ми штучного дихання. Потерпілий наш лежить на твердій поверхні. Так як він знаходиться без свідомості, всі м'язи в нього розслаблені. Язик – це м'язовий орган. Він, звісно, западає. Тобто він перекриває вхід в гортань. Якщо ви будете вдихати повітря в потерпіло, ви просто будете надувати йому щоки. Далі дихальні шляхи, повітря не буде поступати. Значить, нам якось потрібно звільнити гортань. Да? Ми закидаємо голову потерпілу. Тобто ви голову закинули, просвіт гортань збільшилось. Значить, під плечі ви можете підкласти. Валик із одягу. Це може бути капюшон потерпілого, це може бути бутилки, ну, палка, да, ну, якесь брівно, да. Або, ну, якщо нічого нема, то просто підставляєте свою руку під плечі потерпілого. Значить, голову закинули назад. Відводимо нижню щелепу, оглядаємо ротову порожнину. Значить, так як це була аварія, потерпілий міг вдарити за головою. Значить, ротові порожнини можуть бути кров'яні згустки, зуби, блювотні маси. Ну, звісно, нам потрібно її очистити, тому що якщо ми будемо проводити штучне дихання, то ми просто закупоримо дихальні шляхи. Значить, тут, опять же, ви повинні подумати про себе. Тому що якщо це кров, якщо це, ви цю людину не знаєте, вона, в неї кров може бути, там, може він усіє якоїсь інфекції, да? А ви своїм голим пальцем полізете в його ротову порожнину. На пальці можуть бути різні подрапини, рани, всадини. Да? Тобто ви можете від нього заразитися. Значить, ви берете, гортаєте пальцем будь-якої тканини. Це може бути, ну, якщо це не сувала хустинка, то це, звісно, хорошо. Це може бути ваш рукав, це може бути одяг потерпілого. І звільняєте ротову порожнину від сторонніх предметів. Значить, звільнили. Далі. Штучне дихання може виконуватись рот в рот, рот в ніс. Взагалі, більш фізіологічно правильно виконувати штучне дихання рот в ніс, тому що повітря зразу поступає в дихальні шляхи. Но удобніше виконувати рот в рот. Ну, просвіт носових ходів, да, і просвіт ротової порожнини. Тобто різниця є, да? Значить, на ротову порожнину ми будемо виконувати рот в рот. На ротову порожнину ми накладаємо якусь тканину. Значить, нос обов'язково має бути закритий. Тому що якщо ви не закриєте нос, ви будете туди повітря, і воно все буде виходити через ніс. Якщо ви виконуєте рот в ніс, то закриваєте плотно рот, щоб повітря не виходило. Значить, набираєте повні легені воздуха. І робите два рази вдох. Коли ви зробили два рази, значить, штучне дихання завжди робиться з непрямим масажем серця. Тому що серце не може працювати без кислорода. Да? Тобто, якщо нема дихання, то, звісно, серце працювати не буде. Значить, що таке непрямий або зовнішній масаж серця? Це ви якби штучно виконуєте за серце його роботу. Серце – це м'яз. Він скорочується, розслабляється, скорочується, розслабляється. Коли серце скорочується, кров з нього виходить до внутрішніх органів. Розслабляється, в нього знову кров заходить. Значить, ви стискаєте серце між грудиною і хребтом. Значить, де саме ви повинні натискати, значить, при проведенні непрямого масажу серця? У нас тут є кістка, грудина. Ну, вона тверда, так? Да? Ви можете прощупати, де вона закінчується, грудина. Грудина – це кістка, до якої чіпляється ребра. Значить, от ви можете прощупати, де вона закінчується. Два пальця вверх, значить, тут ви маєте натискати. Значить, посередині. Значить, натискається основою ладоні. Одна ладонь на одну основу. Всією масою тіла. Не руками, а всією масою тіла натискаєте. Значить, ви зробили 20 вдохів, 30 натискань. Раз, два.
три, чотири, і так 30 разів. Значить, два вдохи, 30 натискань – це один цикл. Коли ви зробили три цикла, значить, два вдохи, 30 натискань, два вдохи, 30 натискань, два, 30, ви знову перевіряєте наявність дихання вашого потерпілого. Знову бачу, чую, відчуваю. Рухається грудна клітка, чуєте чи відчуваєте, як він вдихає, видихає. Якщо ваш потерпілий задишав, слава Богу, ви його перевертаєте на бік. Значить, навіщо? Щоб не запав язик, може бути блювота, він може захлинутися блювотними масами. Ви його повернули на бік, цю руку верхню ви підкладаєте під голову. І в такому стані він може чекати приїзд до швидкої медичної допомоги. Але ви контролюєте при цьому наявність дихання, тому що ви могли його відновити, але воно потім знову могло якби зупинитись. Тому постійно контролюєте наявність дихання. А значить, в яких випадках реанімація припиняється? Ну, по-перше, дай Бог, щоб ви його оживілі. По-друге, якщо приїхала швидка медична допомога, ви передаєте потерпілому кваліфікованого спеціаліста. І по-третє, значить, взагалі для медиків, якщо ви робили реанімацію на протязі години і людина не ожила, значить це вже є повод для того, щоб прекратити реанімацію. Якщо з'явилися ознаки біологічної смерті, то тоді перестає. Якщо годину зробити це для вас, тобто людина, яка фізично не тренована, це в принципі нереально. Так? Ви робите, поки ви маєте сил. Коли вже у вас сил немає, тоді ви перестаєте це робити. Значить, я вам пропоную потренуватися, тому що коли людина потрапляє в таку екстремальну ситуацію, розум відключається. А якщо ви десь колись там потренуєтесь декілька разів, може спрацювати мишечна, м'язева пам'ять. Да? Тобто більша вірогідність того, що ви зможете це відтворити в реальному житті. Тому буде.